Володимир Маєвський показує світлини, вирізки з газет та посвідчення до своїх нагород. Жартома каже, все, що заслужив за 40 років. Три види зв'язку було. Проводна зв'язь з тим, що польовим телефоном. Зв'язь була по волнорезу армійському. Оце я перевіряв зв'язок між пожежною частиною і начальником зміни станції. Від Миколаївського гарнізону Володимир Маєвський одним із перших був задіяний у ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Пожарна охрана. Алло, Іванков. Да. Значить, ви виїжджаєте у Прип'ять? Алло. Да, я слышу. На атомну станцію виїжджаєте. Там 3-4 блок горить крыша. Блок – це машинний зал розвалений, сліди пожежі, я ж говорю, техніка стоїть, автодрабина. Значить, саме пожежна, по якій хлопці піднімалися на покрівлю машинного залу. Тоді, у 86-му році, Володимир Маєвський працював начальником 14-ї воєнізованої пожежної частини по охороні Южноукраїнської атомної електростанції. Саме у Южноукраїнську 27 квітня того року мала відбутись розширена нарада всіх головних інженерів атомних станцій Радянського Союзу, говорить Володимир Маєвський. Я знав вже 27 квітня, вже знали ми, що на Чорнобилі аварія і на Чорнобилі велика пожежа. 30 квітня тодішній начальник нашого обласного відділу тоді ще пожежної охорони полковник Попков позвонив мені, сказав, щоб я приготовив два комплекти обмундирування і спецкостюм L1 для того, щоб виїхати в командировку в Київську область. Поступила команда, виїхати. Ми ж люди у формі, військові, присягу приймали, команда поступила вперед. До пожежної частини по охороні Чорнобиля Володимир Маєвський прибув 6 травня. До того на Чорнобильській атомній електростанції чоловік вже бував у 1982 році. Пожежник говорить, різниця між побаченим була страшна. По дорозі від міста Чорнобиль до Прип'яті, села глухі, тільки бродячі, стаї собак бігають і більш нічого. Тихо, спокійно, як все вимерло. Володимир Маєвський керував дозорними групами, в які, говорить чоловік, потрапили інженери з курсів підвищення кваліфікації. Та що таке атомна станція, не знали. Це саме в Чорнобилі, оце утренній, зміна, яких ми відправляли на завдання. Рівні радіації були за тисячі рентген, на місцях, отакий маленький кусочок графіта, від нього фон йде, я ж кажу, що я розказував своїм інспекторам, отут, хлопці, бігайте, як мухи, а тут пролітайте, стрілами, а тут можете ходити більш-менш спокійно. Про рівень небезпеки населенню не повідомлялось, говорить Володимир Маєвський. Чоловік переконаний, якби не парад 9 травня, то наслідки могли бути меншими. Всі ж виїжджали вроді на декілька неділь, виходили некоторі навіть в піжамах і в ночних сорочках, тільки з документами, садили в автобуси і вивозили із Чорнобильської, із Прип'яті. Нам говорили, що і ми розказували всім, що на октябрські праздники, на жовтневі, всі вернуться додому. На Чорнобильській атомній електростанції майор Маєвський працював з 6 по 19 травня. Потім повернувся до виконання обов'язків начальника ВПЧ-14 у Южноукраїнську. У 2000 році за віком Володимир Маєвський пішов на пенсію. Втім, і досі являється одним із експертів групи по впровадженню протипожежних заходів на Южноукраїнській атомній електростанції. Якби хлопці ці не погасили ту пожежу, могла б бути світова катастрофа. Провал задрожал, подвижника ртуть, беснуется атом, и нет над ним власти. Навстал человек, закрыв ему путь, ему и огню, а значит несчастью. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.